Зливи, буревії та навіть неспинне виверження вулкана. Китай, Греція, Австралія, Гаваї, географія стихійного лиха – увесь світ. Планету охопили повені, атакує розпечена лава. Десяткам тисяч людей у ці дні непереливки. Де і як вирує природа? Катерина Федорченко розповість. Затоплені квартири та вкриті водою вулиці. Грецьке місто Салоніки потерпає від наслідків зливи. Води вилилося стільки, що постраждали не лише підвали, а й перші поверхи будинків. А заскочені стихією автомобілісти були змушені стояти у заторах і просити про допомогу. Тоді як Австралією пронісся буревій, він повалив дерева, пошкодив дахи і лишив без світла 12 тисяч будинків. А на додачу масштабні повені позмивали авто, припарковані на вулиці. Значно гірша ситуація у Китаї. Там у зоні стихійного лиха опинилися аж 70 тисяч людей. Всі мешкають у південному регіоні Гуанці. У містах та селах вулицями течуть бурхливі річки, а рятувальники працюють щосили, визволяючи жертв негоди із водяних пасток. Стихія вже завдала регіону збитків на 14 мільйонів доларів. Тим часом гавайський вулкан Кілауеа, через виверження якого вже евакуювали зо 2 тисячі людей, виявився небезпечнішим, ніж здавалося. Вчені заявили, із нього піднімається дедалі більше токсичного газу. А незабаром вогняна гора може почати викидати величезні валуни вагою 10-12 тонн. Завбільшки такі камінці, кажуть науковці, як корова чи, скажімо, холодильник. І злетіти у повітря вони можуть уже найближчими тижнями. Катерина Федорченко, Спецкор, 2+2.